Що ж, програма «Новий день» продовжується, і хочемо сказати, що сьогодні у нас такі ексклюзивні гості, музиканти. Перед цим приїздили до нас з Одеси гості, а зараз завітали до нас гості із Києва. Це гурт «Бандура Войс». Це Наїна Дорошенко, співачка, бандуристка, та Ілля Синев, бас-гітарист. Добрий ранок! Доброго ранку! Доброго... Вітаємо вас, Вінниця! І ми вас раді вітати, наші кияни. Ми ще не слухали, як налаштовували свої інструменти, і це було так круто, така енергетика. Ми хочемо, любі глядачі, поділитися нею з вами. Давайте розпочнемо нашу розмову все ж таки з вашої композиції. На мене твої очі, як океан, кличуть мене до себе, змушують пливти з тобою вдаль. Я мов у касті, і ти являєшся мені у сні. Подаруєш чарівні ночі, я відкриваю очі, і поряд тільки ти. Залиши мені краплю твого мого, нашого вина, я вип'ю його за кохання твоє, моє шалене відчуття. Не пускай сюдаремно, самотні, безодні, нестриманий потік. Краще випий зі мною твоїх моїх незабутні хвилин. Я сховала твої квитки, то наше щастя безглузде, напевно, заварю сухі листи. Ти випиш то зілля зелене-зелене, і зацілуєш мене, як завжди. То наше щастя безглузде, напевно, бо я люблю тебе назавжди. Залиши мені краплю твого мого, нашого вина, я вип'ю його за кохання твоє, моє шалене. Дякуємо. Мені одразу, в мене таке є питання. Ілля, ти бас-гітарист. Бас-гітарист. Зараз бас-гітари немає. На скількох інструментах вмієш грати? Це таке гарне питання. Як мінімум 4. Які? Мій основний інструмент – це труба взагалі. Я навчаюся в університеті культури на класі труби, естрадному відділі. Ось так і вирішив ще поєднати бас-гітару, і тому з нагодом колись ми поєднали ще в нашому гурті і бас-гітару, якісь семпли, Педи, Еблтон, ще було ще більш цікавіше. І а сьогодні що це за інструменти? Це в мене перкусії, це два шейкери і тамбурін на нозі. Ось це так? Класний вихід, щоб десь підіграти. Я його давно вже купив, щоб грати на гітарі і ще підстукувати ритм, бо мій улюблений формат – це акустичні колективи, бо
це більш душевно і тонко ще для музика, воно так звучить. Для людей воно більше торкається. Акустична музика. Професійно, це справжні музиканти, які відчувають тут і зараз не фонограма, так, а живі інструменти. Наїно, як ви прийшли до того, щоб звернутися саме до сучасного звучання, прочитання саме бандури, такого традиційного українського інструменту? Ну, я так просто подумала, що бандура – це народний інструмент. І тому хочеться, щоб цей інструмент все ж таки був ближчий до народу, до нашої сучасної молоді. І я собі, взагалі, я класичний музикант, я з дитинства займаюся академічним вокалом, академічною бандурою, гри на бандурі. І от рік тому я просто сиділа і думала, як ж піднести цей інструмент до сучасної молоді, щоб їм було цікаво слухати, дивитися, в якому це форматі піднести до людей. І от я почала робити кавери на сучасні і світові хіти, свої власні пісні пишу. Це, до речі, була наша авторська пісня перша. От. Круто, вітаємо вас, мені, дуже да, гарно. Нас дуже гарно приймають завжди, особливо молодь. І ну, різні віки нас завжди гарно сприймають. Я так розумію, що все ж таки для того, аби популяризувати свій гурт і гастролювати, необхідно, все ж таки потрібно виконувати кавери, тому що свої пісні треба ще рекламувати, так, популяризувати, а от потрібно. Кавер завжди заходить, тому що його сприймають на слух, він вже відома пісня. Да, так? Да. Тому вам якби допомозі кавери, але я так розумію, що все ж таки основна мета – це популяризувати свою музику. Свою музику, так, свій інструмент. До речі, ми популяризуємо інструмент не тільки в Україні, а й за кордоном. В цьому літку я їздила в Хорватію, в Словенію на конкурси, виграла перші місця. І дуже, да, дякую, дуже гарно сприймають за кордоном наш інструмент. Взагалі це для них щось неймовірне, унікальне, космічне. Вони, напевно, не завжди знають, як називається, так? Ну, звичайно, приходиться розповідати, що це бандура, український народний інструмент. От, і всі взагалі в шоці, що тут дуже багато струн, і вони ще йдуть в два ряди, переплітаються, і це теж тут є своя специфіка гри на бандурі. Я вам скажу, навіть українці інколи в шоці, не те, що за кордоном. Це точно. Вже багато років на Вінниччині відбувається всеукраїнський фестиваль саме бандурної музики «Струни вічності» імені Володимира Перепелюка, який от грав саме на ось такій традиційній бандурі. Так, це відомий бандурист з Вінниччини. І да, цього році нас запросили на цей фестиваль з Києва. Ми самі студенти університету культури і мистецтв. І разом з паном Володимиром Ясипком, він являється народним артистом України і член, голова спілки кобзарів України. І ми разом приїхали на цей фестиваль. Він також взяв... і в журі цього конкурсу, фестивалю конкурсу, це, так? Це більш як фестиваль, як такий, знаєте, родинний концерт. Фестиваль – це взагалі така подія, коли кожен ділиться своїм досвідом, своєю майстерністю і переймає у інших майстрів якийсь теж досвід. І ви вже мали змогу побувати на цьому фестивалі, презентувати свою творчість, як вас прийняли і як ви сприйняли інших учасників, їхні виконання? Там були дуже талановиті дітки, зараз все більше з кожним роком віддають дітей на бандуру. І це ну, досить так радує кожного бандуриста. З кожним роком у нас все більше і більше. От, і мені було дуже приємно споглядати за творчістю молодих виконавців. А ми виступали останніми, як на завершення. Теж, як родзинка. Ну, да, можна і так сказати. Ну, нас гарно дуже сприймали, діти теж були в захваті від нас і вже казали, що на наступний день теж будемо робити сучасну музику. Вони так цим прийнялися нашою творчістю. Мені дуже приємно, що дійсно наша молодь зараз розвивається, не стоїть на місці, хоче чогось досягти і зробити себе кращим, і зробити нашу країну кращою. І це дуже мене тішить. Сказали про те, що полюбляєте тільки наживо, так, виступати. Чи пробували ви записати свою власну пісню вже, можливо, десь на студії? У нас це зараз в процесі, власну пісню ми будемо записувати ще.
От, адже шоу-бізнес ніхто не відміняв, давайте чесно. Ну, у нас є, в мене є декілька записів на Ютубі, в мене є своя сторінка, до речі, підписуйтесь, Дорошенко Наїна, і там є багато і українських народних пісень, і анонсів концертів, напевно. Так, анонси концертів, ну, більше анонси концертів – це на нашій сторінці в соцмережі в Інстаграмі, от, Бандура Войс. І там ми вже більше розповідаємо про своє, про свою творчість. Як проводимо час, як репетирували? На студії, як записуємо. Це творче життя. Так, так. Ну давайте ще пісню. І ще, ну давайте. Давайте наостанок, перед тим, як зазвучить пісня, ми привітаємо ще раз працівників телебачення, радіо та зв'язку із професійним святом. І, мабуть, хай ось подарунок від гурту «Бандура Войс» буде такий музичний подарунок саме для працівників сфери телебачення, радіо та зв'язку. Запитай мене, де сонечко сідає. Запитай мене, чому птахи співають. Якщо підеш зі мною сонечко шукати, сонечко шукати, я тебе навчу мої танці танцювати. Бажаємо класних, крутих, гарних концертів, аншлагів завжди. І приїжджайте до нас, звичайно, кожного разу. Ми вас чекаємо у студії. Дякуємо. Дякуємо.